І також маємо змогу обговорити сьогоднішній конфлікт в Чонгарі із незалежною стороною. Це Ольга Решетілова, вона координатор медійної ініціативи за права людини. Саме Ольга повідомила, що насправді у віртуального поки що батальйона був такий собі цілком реальний арсенал. Ольго, доброго вечора. Чи чуєте нас? Доброго вечора, чую. Пані Олю, ви, власне, написали сьогодні про те, що після цього конфлікту були вилучені досить великий арсенал зброї, зокрема 9 автоматів, 3 кулемети, снайперські гвинтівки і десятки гранатометів. Ви можете, будь ласка, сказати, звідки у вас ця вся інформація? Інформація у мене від командира 57-ї бригади і підтверджена оперативним командуванням «Південь», а також поліцією Херсонської області і військовою прокуратурою. Тобто всіма відомствами, які були задіяні у цьому конфлікті. І, власне, я так розумію, що через наявність цієї зброї сам конфлікт сам по собі і виник. Пані Олько, ви говорите про командира 57-ї бригади. Це Дмитро Красильников? Так, це Дмитро Просик. Власне, ми щойно з ним спілкувалися телефонним зв'язком. Він не дуже охоче нам повідомляв цю інформацію. Ну, в мене з ним давні відносини як волонтера, тому, очевидно, він більш відверто зі мною говорив. Ну, насправді, я дізналася про цей інцидент з інтернету і почала з'ясовувати, оскільки дуже добре знаю 57-му бригаду і 34-й батальйон, зокрема, почала з'ясовувати, що ж сталося, зв'язалася з командувачем оперативного командування «Південь» Андрієм Грищенко, і вже таким чином ми почали з'ясовувати, що ж відбулося. Я сьогодні спілкувалася із Ленуром Іслямовим і з різними сторонами конфлікту. Тому от нещодавно на сторінці медійної ініціативи за права людини ми нарешті опублікували пост, і тепер я вже дізналася, що цей новостворений батальйон буде у складі морської піхоти. Правда, не знаю ще реакцію морської піхоти на це. Пані Ольго, ви можете, можливо, ви знаєте, звідки в них ця зброя і, власне, для чого вона їм? Для чого? Ленур Іслямов мені не відповів, тобто, ну, такі якісь загадкові дуже смисли про те, що нам вже треба буде звільняти Крим, він говорив. А наскільки я знаю, відразу були пробиті номери автоматів Калашникова, які були вилучені, тому що очевидно було по номерах, що це зброя Збройних сил України. І стало відомо, що це якраз та зброя, яка була втрачена в батальйоні Айдар, в 24-му батальйоні Збройних сил України. Наскільки, ну, це загальновідома інформація, є кілька кримінальних проваджень по втраті зброї і викраденню зброї в Айдарі, і, як стверджують військові прокурори, це понад 3 тисячі одиниць. І от ця зброя тепер починає спливати в різних точках України. Пані Олю, а де зараз весь цей арсенал знаходиться? Ну, станом на 12-ту годину ранку мікроавтобус з цим арсеналом виїхав до Херсонського відділу поліції. До Херсонського управління поліції, ну, чи в Херсонській області. Пані Ольго, наскільки ми розуміємо, власне, цей новостворений, тобто цей батальйон кримсько-татарських добровольців, він доволі часто був замішаний в різноманітних сутичках з різноманітними представниками правоохоронних органів на Чонгарі. Наскільки, от, можна сказати, що це конфліктний батальйон? Ну, по-перше, не можна сказати, що це батальйон, це громадське формування. Тут питання в тому, що після першого Мінська, я сьогодні про це писала, сталося так, що президент України видав наказ про припинення формування добровольчих батальйонів в структурі МВС і ЗСУ. І про структурування всіх раніше утворених батальйонів. Таким чином, батальйони Добробати війшли в склад МВС, а батальйони територіальної оборони війшли в склад регулярних підрозділів Збройних сил України. І на тепер от таким кістяком батальйон Аскер не може ввійти в жодну структуру. В МВС він може бути тільки розпорошений. Ось тому вони хочуть бути одним кістяком. Ну і в принципі це логічно. Є вже досвід кооперації такої, наприклад, частини правого сектору ДУК-ПС, які влилися в склад 54-ї бригади. Тобто попередній досвід є. Але ну от у кримських татар є якесь своє бачення, як має виглядати цей батальйон. І я рада, що цей конфлікт з 34-м батальйоном, можливо, прискорив їх влиття в Збройні Сили України, оскільки ну, ми ж розуміємо, що озброєне формування є незаконним. Вони володіли зброєю на незаконних підставах і... Ну, раніше вже у них траплялися конфлікти. Одного разу їх восени затримували десантники 79-ї бригади, коли вони намагалися зі зброєю в руках перетнути кордон з окупованим Кримом. Також відома історія влітку 16-го року, коли один з бійців цього так званого батальйону намагався зупинити водія вантажівки, який прослідував через КПВВ і висмикнув чеку з гранати, кричав, що я от зараз тебе підірву. Ця вантажівка спішно поїхала, а боєць забув вставити чеку назад і поклав гранату в кишеню, і, на жаль, двоє людей, ну, він і ще одна людина загинули. Ось, тобто непідконтрольні і ну, ті, які не пройшли відповідне навчання, відповідну підготовку люди зі зброєю ще в такій, ну, скажімо, досить дестабілізованій обстановці, яка постійно ну, на кордоні з Кримом, це велика небезпека насправді. І я рада, що якось це питання вже буде вирішуватися. Тому що при всій моїй повазі до кримських татар, це, ну, цей підрозділ або це громадське формування дестабілізувало там обстановку, і конфлікти зі Збройними силами там відбувалися постійно. Зрозуміло, Ольго, дуже дякую. Ми будемо, звичайно, слідкувати за розвитком цієї ситуації. Нагадаю нашим глядачам, з нами на скайп-зв'язку була Ольга Решетілова, координаторка медійної ініціативи «За права людини».